Франція розглядає можливість дозволити своєму спецназу та військовим підрозділам перетинати кордон з Україною, щоб поставити Росію перед стратегічною дилемою. Про це повідомляє французьке видання Le Monde. Його джерела вважають, що присутність французьких підрозділів допоможе захистити деякі території України від ударів з боку Росії. Чому тема відправки західних військових в Україну стала такою популярною цього тижня, та чи є шанси, що країни-члени Альянсу пліч-о-пліч боротимуться з Україною на полі бою, Євген Бригар аналізував. Негласне табу, яке існувало 2 роки на тему відправки військових НАТО в Україну, після виступу президента Франції Еммануеля Макрона знято. Тепер міжнародні політики жваво дискутують щодо цього. І навіть сама ідея вже не здається такою неможливою. Сьогодні ввечері все обговорювалося у вільній і прямій формі. Сьогодні не було консенсусу щодо офіційного, передбачуваного та схваленого відправлення військ. Але в перспективі нічого не можна виключати. Ми зробимо все, щоб Росія не могла виграти цю війну. Це заява, що без перебільшення спричинила бунт серед колег французького президента. Наступного ж дня кілька європейських країн одна за одною стали повідомляти, що взагалі не розглядають варіант відправки своїх військ в Україну. Угорщина не надсилатиме ні зброю, ні солдатів. Чехія не збирається вводити війська в Україну. Польща не передбачає відправлення своїх військових в Україну. Скажу прямо, як канцлер Німеччини, я не відправлятиму жодного солдата з нашого Бундесверу в Україну. До переліку категорично незгодних з ідеєю Макрона увійшли ще такі країни, як США, Британія, Італія, Іспанія, Швеція. Власне, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що немає жодних планів щодо бойових військ Альянсу безпосередньо в Україні. Втім, знайшлися і ті, кому варіант відправки західних військових не здається вже й таким неможливим. Доля Європи вирішується на полі бою в Україні. За часів, подібних до тих, у яких ми живемо, дуже необхідне політичне лідерство, амбіція і рішучість мислити нетрадиційно. Ініціатива вчорашньої зустрічі в Парижі заслуговує на увагу. Я думаю, що це також сигнали, які ми посилаємо Росії, що ми не виключаємо різні варіанти, тому що всі країни зрозуміли, що ми повинні зробити все, щоб Україна перемогла, а Росія програла цю війну. А от міністр оборони Канади Білл Блер допустив можливість, що канадські військові, і він наголошує, що це обов'язково не бойові підрозділи, можуть бути розміщені в Україні для тренувань наших захисників. І, що важливо, подалі від лінії фронту, щоб не склалося враження, ніби Канада бере на себе будь-який компонент бойової ролі. Розмістити військових в тилу пропонують і самі французи, автори ідеї про відправку західних військових в Україну. Ми повинні розглянути нові дії на підтримку України. Вони повинні відповідати дуже конкретним потребам. Я маю на увазі, зокрема, розмінування, кіберзахист, виробництво зброї на місці, на українській території. І я відповідаю на запитання пані депутата. Деякі з цих дій можуть вимагати присутності на українській території, не переходячи поріг бойових дій. Нічого не можна виключати. Введення у двосторонньому режимі іноземних військ в Україну цілком можливе, переконаний військовий експерт Петро Черник, адже схожих випадків в історії чимало. Наприклад, коаліція США та Афганістану. Але є нюанс. Ми маємо колосальний велетенський українсько-білоруський кордон, більше 1000 кілометрів. Ми там зберігаємо сили і засоби, наші українські, наші механізовані підрозділи. От процес заміщення, що от умовно війська Естонії, бо естонці перші сказали, що готові такий крок робити, стають навіть у батальйонному режимі, це вже дуже багато. Стають на охорону і потенційну оборону кордону, а ми вивільняємо свої війська. Лінія кордону, вздовж якої розташовані українські сили, близько 2000 кілометрів. Тож їхня заміна на європейські війська вивільнила б чимало українських бійців, яких можна було б залучити безпосередньо до фронту. Утім, часові рамки, коли таке рішення може бути ухваленим, дуже розмиті. Найголовніший висновок, який можна робити із заяв Макрона, полягає в тому, що європейці помалу, не швидко, починають втрачати страх перед Путіним. І це для нас дуже хороша новина. Хоча на мій глибокий погляд і моя персональна позиція, тут ще дуже багато політики. Не забуваємо, що конкуренцію внутрішньому Європейському Союзі ніхто не скасовував. Німеччина починає виходити на передові позиції як великий збройовий хаб.
і це так. І розуміємо, що політику також ніхто не скасовував, і перші особи тих чи інших держав мусять себе якось капіталізувати. За словами французьких чиновників, коментарі Макрона мали би підбадьорити західні держави та розпалити дискусію щодо того, що потрібно, щоб запобігти російській перемозі. Політико робить висновок, що все обернулося навпаки. Заява про розміщення іноземних військ в Україні щонайменше викрила розбіжності на Заході та викликала паніку щодо воєнної ситуації в Україні. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».